Картини з молотка у Дніпровському арт-центрі влаштували незвичний аукціон. Із сотень малюнків вихованців мистецьких шкіл влаштували виставку, на якій кожен охоче мав можливість купити картини, як на справжньому аукціоні. До благодійного заходу долучилися сотні дніпрян, і результат перевершив очікування. За день зібрали понад 200 тисяч гривень. Всі гроші передадуть на лікування дітей-переселенців. 500 і 200. О, дякую. Все, оберете свою картину. Ось так просто купити картину і допомогти врятувати життя. На мистецький захід прийшли сотні людей. Вони обирали дитячі роботи і автоматично спрямовували свої гроші на благодійність. Те, що подобається, те, що торкнулося душі, да, там, де викликало якісь позитивні емоції, ну, придбали. Дніпровські медзаклади нині приймають не лише військових, а й малюків, які постраждали від російської агресії. Тому рішення організаторів виставки було одностайним. Усі зібрані кошти підуть на лікування дітей переселенців. Всі ці кошти, які будуть зібрані сьогодні на заході, вони підуть на допомогу, на ліки. Ми сьогодні допомагаємо діткам, які хворіють, для того, щоб вони одужали, і ми побудували гарну, незалежну нову Україну разом з ними. Усі ці картини намалювали учні мистецьких закладів. Їхні твори вперше потрапили на таку благодійну виставку. Нині, навіть в умовах війни, малюнки сповнені яскравих фарб. Єдине, що змінилося – тематика. У кожного зараз у душі свої якісь думки, у когось свої сподівання. Не завжди сподівання можуть бути позитивні, а хочеться, щоб позитиву додавалося. Відвідувачі не встигали оглядати всі роботи. Багато хто купував одразу по кілька. Кожен малюнок позначений спеціальною карткою. Від неї залежить ціна. Вартість встановлювали експерти. Автори цих картин, вони ж будуть знати, що їх картину приобрели, а вони вложили свій талант в побіду. Такий аукціон, розповідають організатори, цілком себе виправдав. На лікування дітей-переселенців за день зібрали 230 тисяч гривень. Тож уже наприкінці червня акцію планують повторити. Христина Венгеля Оскайте, Денис Сінегін, Факти СІТВ, єдині новини.